дивіться, як чіпляється за усі воркові м'ячі, хоча проти нього дуже високі футболісти Сталі. Буярський, є можливість пробувати у Буярського. Андрій Ярмоленко! На 88-й хвилині зустрічі капітан Динамо відкриває рахунок і забиває вперше за місяць у найпотрібніший момент чемпіонату України. Усі вболівальники, які зібралися на НСК Олімпійський на ногах, і, думаю, більшість тих, хто дивиться цей матч по телевізору, так само. Ось вона розв'язка, певно, цього матчу. Андрій Ярмоленко забиває настільки довго очікуваний для себе і настільки потрібний для своєї команди гол. Зразкова комбінація Динамо, Буяльський прострілив, вирішив не бити сам, прострілив і повернув борг Ярмоленко за матч у першому турі. Тоді Ярмоленко пробував по воротах Сталі, Буяльський добив, зараз навпаки. Ну так, дійсно, і здавалось би, Буяльський міг пробувати із лівої ноги, пробувати у площину воріт, але ні, вирішив зробити по-іншому. Не влучив по м'ячу Карасюк, але влучив по м'ячу Андрій Ярмоленко. Ну і подивіться, як пролетів м'яч по всіх захисників. Ось ця передача за спину захисникам пройшла Буяльського. Ярмоленко забуває дуже потрібний для команди м'яч.